І сьогодні я хочу відзначити працівників ДСНС України, тих, хто щодня рятує, тих, хто ризикує своїм життям, тих, хто був поранений російськими обстрілами. Увесь колектив ДСНС дякую. Особливо сержант Владислав Дордій, майстер-сержант Олексій Сущевський, головний сержант Олексій Шабаль. Пожежні рятувальники, які працюють в Запорізькій області, були поранені цієї середи при наданні допомоги в селі Зарічне. Хлопці, бажаю вам швидкого одужання. Вдячні за вашу службу. Донецька область. Рятувальники, які особливо проявили себе в допомозі людям після російського удару по місту Селидове. Сержант Артур Тараненко, капітан Віктор Карташов. Дякую, Херсонська область. Сержанти Олександр Частухін, Євгеній Тищик, майор Сергій Коваленко неодноразово залучалися до ліквідації наслідків російських ударів, завжди роблять все можливе, щоб врятувати якнайбільше людей. Молодці! Хлопці, просто молодці! Я вам дуже-дуже дякую. І, звичайно, українські медики, усім вам дякую. Особливо відзначу Тетяну Гурцьку, завідувачку Гуляйпільського відділення екстреної медичної допомоги, та Олександра Іллєнка, лікаря-анестезіолога Запорізької станції екстренки. Спасибі вам. Херсон, лікар-хірург Володимир П'ятигорець лише за цей тиждень прооперував 16 пацієнтів з мінно-вибуховими травмами. Та Микола Степанюк, виїзний фельдшер Херсонської екстренки, активно працює, активно допомагає, активно рятує людей. Я дякую вам, вашим колегам, які так само активні і небайдужі.